Я хотів напугати просто. У мене не було мислі вбивати. Щоб в мене було желання вбити, я б убив. Крився, так от спав. Тут чую шаги, тут уже почув. Він вбіг, а я успів піймати цією рукою. Я кажу: Петруха, пожалуйста, успокойся, що ти робиш? А ви так лежали, так? Да? Так. Да. Кажу, успокойся, пожалуйста. Він говорить: а ну встань. Я побіжав до сусіда в окно, ну, не знав, що там буде. Ну, кров текла, майка в крові була. І в область груди попав. З якої сторони? С левой стороны тут, и тут с левой стороны.